Шановні колеги, ми розпочинаємо брифінги представників фракцій депутатських груп парламенту. Першою до слова запрошую Юлію Гришину, фракція «Слуга народу». Шановні українці, вітаю всіх. Декілька днів тому я зі своїми колегами зареєстрували проєкт закону про внесення змін до Кодексу про адміністративні правопорушення щодо протидії мобінгу. Що ж таке мобінг? Мобінг – це систематичне цькування та психологічний тиск на співробітника у трудовому колективі, який зазвичай здійснюється з метою звільнення цього працівника з роботи. Чому цей законопроект є важливим? Для здійснення боротьби та протидії мобінгу для початку треба визнати, що така проблема у нас в Україні існує, і у неї є назва та практика протидії. У книзі «Насильство на роботі», що була видана Міжнародною організацією праці у 1998 році, мобінг наводиться в одному переліку з вбивствами, зґвалтуваннями та пограбуваннями. Пояснення цьому таке. Необразливий на перший погляд у порівнянні з іншими видами фізичного насильства мобінг іноді закінчується зведеннями рахунків з життям. У розвинених країнах поступово привчаються протистояти мобінгу легітимними методами. Першою країною, яка прийняла законодавство, що спеціально забороняє знущання на роботі, була Швеція, яка закріпила цю політику ще в 1993 році. У січні 2002 року Франція ввела антимобінговий закон. У канадській провінції Квебек і в Колумбії прийнято законодавство проти агресії на робочому місці. Німеччина визнала, що мобінг створює умови, які призводять до різного виду захворювань. На загальноєвропейському рівні діє низка регуляторних актів з протидії мобінгу, зокрема статті Хартії ЄС про соціальні фундаментальні права працівників та директив про безпеку та здоров'я працівників, про рівне ставлення та протидії дискримінації на роботі. В Україні таке явище, як мобінг, на жаль, вже давно має місце. Проте на законодавчому рівні до сих пір, не дивлячись на те, що вже було декілька спроб, до сих пір це питання залишається неврегульованим. Саме тому даний законопроект покликаний привести норми українського законодавства у відповідність до європейського та забезпечити захист від дискримінації та психологічного тиску в трудовому колективі. Ми всі проводимо на роботі, на своїх робочих місцях велику частину свого життя. І дуже важливо, щоб це був безпечний простір як для фізичного, так і для психологічного здоров'я кожної людини. Тому я закликаю всіх колег по парламенту якнайшвидше розглянути проєкт на комітетах та пропустити його в зал. Ми повинні припинити ситуацію психологічного тиску і нездорового робочого середовища в трудових колективах. Дякую за увагу. Виступ завершено. Дякую вам.